Це така радісна новина була, те, що нам сказали, що ми їдемо до Угорщини, і це така дуже класна подорож. Від цієї подорожі я чекаю багато спогадів, багато фотографій, море емоцій. Дуже гарно познайомитися з якимись дітьми з іншої області, де ще вони побували. Наприклад, вони були за кордоном, а я не була. Ці дівчата з Луганщини у передчутті нових вражень, адже попереду подорож до нової країни – Угорщини. Цілий тиждень вони проведуть у дитячому таборі разом зі школярами з інших областей України, в тому числі із Закарпаття. Мені приємно, що будуть їхати діти з інших регіонів, що ми будемо говорити, що у нас в регіоні, що у них. Багато розкажемо про Карпати, про Закарпаття, про наш рідний Ужгород. Такі поїздки для школярів дуже важливі, кажуть керівники груп, адже дітлахи пізнають світ, знайомляться, спілкуються та знаходять нових друзів. В основному тут дітки-переселенці, діти учасників АТО, діти загиблих АТО. Діти сприймають дуже добре, їм дуже подобається саме ці поїздки. По-перше, організація дуже чудова, дуже чудові волонтери. Вони настільки здружилися, вони друг друга, вони не могли розпрощатися, вони до сих пір спілкуються, в них і там група у Вайбері. Саме головне, що це діти з усієї України. Тут більше 12 областей, ці діти всі спілкуються, мають спільну там біду, да, будемо так говорити. Мають спільні проблеми, і важливо, що ці діти, і важливо те, що Угорщина їх приймає і дійсно до них гарно відноситься. Всі діти приїжджають звідти задоволені, ви можете з ними поспілкуватися. А наше завдання, якщо нам Бог дав цю можливість, допомогти цим діткам разом бути, разом відпочити і оздоровитися перед навчанням. Це вже шоста група дітей цього літа, які відвідують сусідню Угорщину. Відпочивати вони будуть біля озера, що розташоване неподалік Будапешта. Уже п'ятий рік, як ми проводимо табори в Угорщині. Угорська сторона підтримує міністерство. Це неподалік від Будапешту, 40 кілометрів, дуже гарне місце. Дітки там дуже себе добре почувають. Різні в них програми є, катаються на байдарках, на кораблях, ходять на екскурсії, відвідають угорський парламент. Разом із цією групою цього літа в Угорщині відпочиватимуть 2,5 сотні українських школярів. За останні кілька років в Угорщині оздоровились 2000 дітей. В цьому році угорським урядом було виділено 35 мільйонів угорських форинтів на програму оздоровлення українських дітей. Повернуться ці діти вже за тиждень. І, як показує практика, з купою нових вражень. Ну і, звичайно, з новими друзями.